Уважаемый Вячеслав Иванович, от ім'я Організації Товариства Білоруської мови, Мінської центральної організації, я выказываю вам удячность за вашу великую працу на ниве Белорусщины, за ваши публикации, за ваши книжки. И уручаю вам вот эту подяку. Тут написано: «Поважаний господар Вячеслав, громадське об'єднання Товариства білоруської мови ім'я Франциска Скорини гонорує вас подячним листом за шматгодову діяльність на ниві Білорусщини, політичну, публіцистичну і фундаторську. Старшиня ТБМ Алена Анісім». Прийміть, коли ласка, эту подяку. Давайте. Вот 40 вот этих вот книжечек у якости ахвярования Вячеслава Ивановича я завез у Минск на офис Товариства Белорусской мовы. Ну, а это цукерочки. От нас усіх. Як би все, вот такие сегодняшние Дякую за подарунки наши презентацію. основные.